Обраного парламенту висловлювалися різні думки. Ліві, наприклад, за відродження колишніх рад, а депутат попереднього служби Радіо Україна. Вітаємо вас, шановні. Слухачі, вашій увазі пропонуємо двогодинну інформаційну музичну програму Радіо Україна. Сьогодні у студії працюють музичний коментатор Вікторія Муратова, ведучий Сергій Собуцький, режисер програми Ірина Коваленко. Як завжди, на початку інформація для наших слухачів у Європі. Передачі Радіо Україна ви можете слухати щодня цілодобово на таких частотах. 6020, 9710, Соціальний захист ветеранів війни в Афганістані розповідатиме Олена Гриценко. Проблемам відродження національного оперного мистецтва присвятила свою розповідь Тамара Шаповал. Музичну частину нашої програми представить на ваш розсуд Вікторія Муратова, а починаємо з новин.
кінця свого демаршу ліві повернулися до залу тільки тоді. Відстоюватиме ринкові перетворення, і що незалежність України не може бути предметом для дискусії. Президент закликає депутатів швидше розглянути організаційні питання і приступити до законотворчої діяльності. Глава держави закликав уже на першій сесії схвалити закони, що зменшать податки та допоможуть приборкати злочинність. Леонід Кучма заявив, що не допустить розпорошеності влади. Я налаштований на порозуміння і співпрацю з Верховною Радою. Але погодьтесь, це має бути взаємний та допільний процес. Київ. В ефірі українська редакція Всесвітньої служби Радіо Україна. Вітаємо вас, шановні слухачі. Вашій увазі пропонуємо двогодинну інформаційну музичну програму Радіо Україна. Сьогодні у студії працюють музичний коментатор Вікторія Муратова, ведучий Сергій Собуцький, режисер програми Ірина Коваленко. Як завжди, на початку інформація для наших слухачів у Європі. Передачі Радіо Україна ви можете слухати щодня цілодобово на таких частотах: 6020, 9710, 11840, 15260 і 17745 кГц у діапазонах 16,
Привіт, Київ. В ефірі українська редакція «Всесвітній слух». Недійсними. Верховний суд відмінив рішення Конотопського суду. Вітренко стала народним депутатом. Разом з нею у парламент пройшли ще 5 представників від прогресивної соціалістичної партії за партійним списком. Блок 4 фракцій кримського парламенту пропонує на голову Верховної Ради Криму мера міста Красноперекопська Сергія Зуніцька. Його підтримує 40 депутатів, а для перемоги треба набрати 51 голос.